Доброго дня всім. Відповідно до рішення виконавчого комітету про оголошення конкурсу, був оголошений конкурс на об'єкт номер 1, де пропонувалися маршрути номер 1 Горішня Брама, центр вулиці Коновальця з виконанням окремих рейсів до залізничного вокзалу, вулиця Холмська, залізничний вокзал, це маршрут номер 12, номер 5 вулиця Нечая, Левицького, Нововолоща, площа Злуки, залізничний вокзал. Конкурс був оголошений в офіційних виданнях «Галицька зоря» від 28 листопада 2017 року номер 69, а також на офіційному сайті Дрогобицької міської ради були розміщені умови конкурсу. Конкурс тривав 22 дня, приймалися документи, включно до 19 грудня 14.00. Надійшло дві конкурсні пропозиції від перевізників-претендентів, а саме це є КП «Комбінат міського господарства місто Дрогобич» і мале колективне підприємство «Трансекіпаж» місто Дрогобич. Дані претенденти подали два конверти, конверт номер 1 і конверти номер 2. Зараз ми приступимо до процедури відкриття конверту номер 1. Почнемо з першого перевізника-претендента. Це є конверт номер 1, комбінат міського господарства місто Дрогобич. Подали відповідно до оголошення в «Галицькій зорі» номер 69. Конверт є запечатаний, опломбований. Вскриваємо конверти. Конкурсна пропозиція пронумерована і прошнурована, містить 53 сторінки, все зшито, опечатано, так відповідає. Ліцензія на перевезення є, перелік транспортних засобів, які пропонуються до використання на автобусних маршрутах на об'єкті конкурсу номер 1, є. Квитанція про оплату за участь в конкурсі є. Це є комбінат міського господарства. Приступаємо до пакету номер 1 малого колективного підприємства «Трансекіпаж». Подав на участь в конкурсі оголошено в «Галицькій зорі» номер 69 від 28.11.2017. Конверт опечатаний. Приступаємо до відкриття конверту. В даному пакеті документів прошнуровано і пронумеровано 84 сторінки, керівник, підпис, печатка є. Ліцензія є. Перелік транспортних засобів малого колективного підприємства «Транспорт», екіпаж, який пропонується до використання на автобусному маршруті, є. Відомості є. Платіжне доручення на 4 тисячі гривень по участь в конкурсі є. Так. Тому пропоную в робочій групі протягом 8 днів опрацювати дані конкурсні пропозиції і провести засідання конкурсного комітету з визначення перевізників 28 грудня. Початок о 10.00, реєстрація учасників 9.30. Добре. На цьому засідання наше закрите.